Олег Ляшко – український політик. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою – юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. На радіо РФМ час програми «Від першої особи». Шановні радіослухачі та глядачі, вас вітає Віталій Науменко, ведучий програми «Від першої особи». Отже, програма «Від першої особи» на радіо РФМ. Про що будемо говорити? Байдена вже немає, у тому сенсі, що віце-президент Сполучених Штатів Америки виконав українську місію і повернувся до Вашингтона, до поточних, як кажуть, справ. Байдена немає, проте головні меседжі одного з найвпливовіших гравців американської світової політики, призначені Україні, українцям, українській владі, вони залишилися. І питання в тому, чи почули їх, власне, адресати в українській владі та політикумі. Коли я читаю, що Байден приїде, корупцію подолає, Байден приїде, порядок наведе, Байден приїде, реформи зробить. Давайте, може, Байдена президентом України виберемо. Не відволікайте містера Байдена від його дружини. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Один з гарячих коментарів в соціальних мережах після, чи точніше, в момент, коли в Україні перебував високопоставлений заокеанський політичний гість. Байден, виступаючи в парламенті, сказав те, про що я говорю теж тривалий час. Він сказав дослівно, що ніхто за вас не зробить вашу справу, ніхто за вас не проведе реформи. Я говорю весь час те саме. Коли нам влада нав'язує закордонних радників, привози, там відвози, то одного, то другого, то третього, ніхто за нас не зробить нашу справу. Нам тут жить, нам тут наводить порядок. І коли ми кажемо, що ми самі на це не здатні, що нам треба когось привезти з Грузії, з Америки, з Литви і так далі. Ми визнаємо свою меншовартість. Ми визнаємо, коли в нас не виходить, так давайте владу міняти. Але давайте своїх українців. А коли ми привозимо фахівців із-за кордону і даємо їм по 50 тисяч зарплати, я питаю, чому ми мільйонам українських хлопців, дівчат, які позакінчували вузи і без роботи тиняються, на базарах стоять, торгують. У кращому випадку, чому ми їм не можемо дати 50 тисяч зарплати і щоб вони робили? Чому ми їм не довіряємо? Це ми якраз підтверджуємо те, про що Путін говорить на кожній зустрічі із іноземними партнерами. Українці ні на що не здатні. Українці, вони тільки між собою сваряться. Українці не державотворча нація. Українці корупціонери, хахли такі-сякі і так далі. Тому віддайте їх нам під московський протекторат і не будете мати проблем. І коли ми запрошуємо іноземців, щоб вони за нас робили, ми таким чином підтверджуємо цю меншовартість. І тому я вимагаю від влади, не треба нас принижувати. Безумовно, ми з повагою ставимося до наших міжнародних партнерів. Безумовно, нам вкрай важлива підтримка Сполучених Штатів. Але ми в першу чергу діяти маємо в національних інтересах України. Яка мені різниця, під яким зовнішнім управлінням перебуває Україна? При Януковичі вона була під зовнішнім управлінням Росії. Сьогодні вона під зовнішнім управлінням Міжнародного валютного фонду, Брюсселю і Вашингтону. Мені, українцю, козаку з діда-прадіда, яка мені різниця, хто управляє нашою країною? Я хочу нею управляти. Я хочу, щоб український народ нею управляв. Щоб нами не маніпулювали. Щоб ми були не об'єктом, а суб'єктом геополітики. Щоб ми відстоювали свої позиції. Але при цьому з повагою до наших партнерів. Но коли, наприклад, Байден з трибуни парламенту нам розказує, наводить приклад громадянської війни в Сполучених Штатах і розказує, що в нас незалежні автономні штати і у вас повинно бути те саме, та це різна природа. У Сполучених Штатах була громадянська війна, в Україні немає громадянської війни. В Україні зовнішня агресія Російської Федерації. Коли Байден розказує про автономні штати, так вони збирали окремі штати у єдину державу, а нам пропонують єдину державу розчленувати на федеральні штати. Все ніби так і не так. Абсолютно правильно, що в підсумку призведе до розколу країни. Тому нам не підходять автономні штати Донбасу. Те, що хорошо для Америки, не завжди хорошо для України. Те, що федеральні землі Німеччини не означає, що в Україні бути повинні федеральні землі. Знаєте чому? Тому що не було зовнішньої агресії ні в Німеччині, ні в Сполучених Штатах. Тому що Мексика не нападала на Сполучені Штати. І Франція на Німеччину не нападала. А в нас під боком агресивна Росія, яка вчинила зовнішню агресію. Тому американці все розуміють, тільки рецепти не зовсім правильні дають. Чому вони це роблять? Я вже казав про це не один раз в ефірі шановного радіо «Ера». Тому що
віддали цю політику на відкуп Меркель і Оланд. Подивіться, з ким вони сьогодні коаліції створюють проти ІГІЛ. Куди поїхав Оланд, президент Франції? У Росію? З ким вони створюють коаліції? З Росією? Як можна з терористом номер один, з російським агресором створювати коаліцію? Тому я й кажу, що ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. На жаль, нет пророка в своєму отечестві. Коли я про це виступаю, всі розказують, що я кровожадний, що я такий-сякий, що я пропоную боротись, захищатись і так далі. А коли Байден приїжджає, виступає і розказує, що треба самим наводити лад, всі йому аплодують. Безумовно, виступ Байдена – це був приклад ораторського мистецтва, це було яскраве видовище, є багато чому повчитися, у тому числі і мені. Хоча мене вважають там один із найкращих ораторів в Україні, але, звісно, я не закінчував імпортних університетів, і як Байден 36 років у Конгресі не сидів. Але важливо не форма, а суть. Так от суть, що запропонував Байден і що викликає дуже великі заперечення. Перше – це автономні штати для Донбасу. Друге – це виконання мінських домовленостей. Зверніть увагу у виступі Байдена. Разів 5 згадував про необхідність виконання мінських домовленостей. І жодного, я наголошую, жодного разу не згадав Будапештський меморандум, який ми підписали в 94-му році. Який... Ключ до розгадки. Абсолютно правильно. Який підписали Сполучені Штати. Вони підписали цей меморандум в обмін на те, що Україна здала ядерну зброю. Я питаю, коли віце-президент Сполучених Штатів, виступаючи в українському парламенті, жодного разу не згадує ключовий документ, Будапештський меморандум, за який ми віддали ядерну зброю, що це означає? Чи варто це розуміти, що Сполучені Штати дезавуювали Будапештський меморандум? Я звертаю увагу наших громадян. Ні президент України, ні прем'єр-міністр у переговорах з Байденом так само не згадали жодного разу Будапештський меморандум. І це наштовхує на думку? Це наштовхує на думку, не на думку, а на переконання, що нинішня влада, очевидно, відмовилась від Будапештського меморандуму. Тобто, виходить, що ми подарували у 94-му році ядерну зброю, нам в обмін дали Будапештський меморандум з гарантіями безпеки нашої держави і територіальної цілісності, а сьогодні, коли нас терзає російський окупант, ні Сполучені Штати, ні українська влада, ні на переговорах в Мінську, ні в виступах у Верховній Раді Байден, ні на інших переговорах чомусь не згадують Будапештський меморандум. Тобто вони вирішили забути про нього. Я не дам їм забути, тому що Будапештський меморандум, на відміну від мінських сумнівних домовленостей, які протирічать Конституції, Будапештський меморандум підписали Сполучені Штати, Велика Британія, Китай, Росія, Франція. Вони взяли там гарантії. Я прошу їх виконувати ті гарантії, які вони взяли. Тому що ви підписалися. Ви підписались. Ми єдина країна в світі, яка віддала вам ядерну зброю, а сьогодні ви робите вигляд, що ви не давали ніякі гарантії і ви ні під чим не підписувались. Я не дам їм забути Будапештський меморандум. Тому що мінські домовленості – це домовленості між маріонетками Путіна у Донецьку і Луганську. А ми говоримо про те, що Україна – жертва російської військової агресії, тому гаранти нашої незалежності повинні вживати заходів. А вони роблять вигляд, що меморандуму немає. Оце ключові виводи із виступу Байдена. Говорив красиво, да тільки почали за здрав'я, а кончили за упокій. Незважаючи на те, що від часу підписання Будапештського меморандуму, це було в грудні 94-го року, я тоді був з президентом України Кучмою в Будапешті, бачив все на власні очі, стояв неподалік від столу, за яким сиділи підписанти. І ви пам'ятаєте, як вони всі обіцяли? І гаранти, да. Все це, як і раніше, болить, тому що замість того, щоб надати ці ініціативи всесвітнього забарвлення, країна з третім ядерним арсеналом добровільно роззброюється, зробити цю тенденцію для світової політики необоротною, ми стали жертвами неоголошеної війни, і, схоже, я абсолютно з вами погоджуюсь, про нас забувають. Це найстрашніше і найприкріше в цій історії. А забувають, пане Віталію, знаєте чому? Тому що ми даємо забувати. Тому що ми пливемо за течією. Тому що ми погоджуємося на нав'язані нам правила гри. Тому що нам кажуть, або мінський виконання Мінського протоколу, який веде до федералізації України і фактично до її розколу. Або ми вам не будемо допомагати. Тобто нам ставлять, як тоді, в 94-му році, коли віддавали ядерну зброю. Ви живий свідок, як нас тоді шантажували. Або здайте ядерну
ядерну зброю, або не дамо кредитів, або не дамо підтримки, або не визнаємо незалежність України. І викручували руки. Так от я кажу, що треба бути сильними і тримати позицію. І не давати викручувати руки. І ще одна ключова теза з виступу пана Байдена, нашого великого друга і шанованого партнера Сполучених Штатів. Це питання корупції. Це ключове питання. У нас дві головні проблеми. Це російська агресія і корупція, яка ще більша проблема, ніж російська агресія. Так от що сказав Байден? Об'їхав увесь світ, а ніде не бачив такої корумпованої демократії, як в Україні. Це вирок цій владі. От уряд збирається там щось звітувати, розказувати про річницю свого господарювання. Президент про що звітує. Їм звіт, он вирок їм дав Байден. Вирок їм дав кожен український громадянин, який лапає свої кишені і там немає грошей. І тому мені їхні звіти до ламп. Про що вони говорять, коли людям немає про що їсти і дітей чим годувати. І оці корупція, так згадайте, останні два роки хто при владі, Порошенко і нинішня влада. Це вирок їм, бо не борються з корупцією, бо сіли на ті самі схеми, які були при Януковичу, і ще більше грабують, бо сьогодні грошей менше. І ніколи не було такого радикального, катастрофічного зниження рівня людей, життя, як сьогодні. Очевидно, з вами можна погодитися, що серед тих моментів, які найбільше вразили нас, українців, вразили в різний спосіб, вразили кого як, але чудова промова, годинна промова у Верховній Раді України щодо чого, як потім випливає з контексту різних статей, публікацій, були сумніви щодо доцільності появи віцепрезидента у Верховній Раді. Але промова відбулася, вона заслужила оплески. Це була промова блискучого оратора. Так само вразило нас визнання наших, точніше, невизнання наших ефективних зусиль в боротьбі з корупцією. І третім моментом, зараз кажете свою точку зору, стала доволі несподівана оцінка, позитивна оцінка, яку дав віцепрезидент Сполучених Штатів Америки економічним зусиллям уряду Арсенія Яценюка. Віцепрезидент Сполучених Штатів, очевидно, з-за океану помітив ознаки економічного зростання. Ми з червня місяця добиваємося відставки генерального прокурора Шокіна, адже нереформована прокуратура, корумповані правоохоронні органи – це гальмо економічного розвитку країни. Президент його покриває, парламентська більшість не підписується під моєю постановою, де я є автором, про відставку Шокіна. Приїжджає Байден із-за кордону, розказує про корупцію. Які б мали бути перші наслідки? Це відставка головного корупціонера у Генеральній прокуратурі Шокіна, який покриває і кришує корупцію в Генеральній прокуратурі. Коли президент Байден говорить про економічні успіхи, можливо, йому за океану і видніше. Але мені, я вважаю, для мене авторитетніша думка в цьому плані щодо економічних успіхів людей, з якими я зустрічаюсь по Україні щодня. І я бачу, це економічний успіх – це не кількість взятих кредитів. Економічний успіх – це не кількість завалених за останній рік банків. А на мою думку, економічний успіх має вимірюватися у кількості створених робочих місць, наскільки підвищена заробітна плата і пенсія, наскільки підвищені соціальні стандарти і скільки людей отримало роботу. Оце економічний успіх. А коли у нас кредити вимірюють, що ми взяли там 15 мільярдів доларів кредитів, і це економічний успіх, бо нам довіряють, мене більше хвилює, чим ми будемо вертати ті 15 мільярдів доларів. І хто буде вертати? Мої ще онуки, правнуки це будуть вертати. І з цією політикою. Бо сьогодні в парламенті знову проголосували закон 1 мільярд доларів кредиту на закупівлю газу. А ми все це будемо повертати. Замість того, щоб заставити олігархів платити до бюджету, а не виводити через різні сумнівні схеми. У цьому році з України 10 мільярдів доларів вивели в офшори. Ми беремо кредити під проценти, які не знаємо чим вернути, а у себе під носом крадуть. Ненормально, хай крадуть, хай виводять. І ніхто цього не бачить. І ганяється за дрібними сошками. Призначали інспекторам антикорупційного бюро зарплату по 50 тисяч гривень у місяць, і ці інспектори із цією космічною зарплатою будуть бігати за лікарем, за вчителем, який отримує зарплату 2 тисячі гривень у місяць. І вони хочуть боротися з корупцією. Кому ця профанація надо? Дайте людям мінімальну зарплату 5, 7, 10 тисяч гривень, а потім питайте з них за корупцію. Тому я вважаю, що головне, що треба сьогодні для країни, щоб був реальний економічний успіх, це підвищення рівня
життя людей. Це соціалізація економіки. А що робить уряд? Подивіться проєкт бюджету, який вони вносять. Це ж драконівські законопроєкти. Подивіться на зміни до податкового кодексу, який вони вносять. 20% на ліки, на ПДВ запроваджують. Люди сьогодні приходять в аптеку, в магазини, як, вибачте, в музей. Прийшли, поклацали біля прилавку зубами, слюня потекла від того, що дивиться на той хліб і масло, і купити не може. А таблетки тільки подивилися, потім хоч падай там від інфаркту, від тих цін на ті таблетки. І ще й 20% ПДВ хочуть вернути на з нового року. Хочуть забрати спрощену систему оподаткування для малого і середнього бізнесу. Хочуть забрати пільговий режим оподаткування для сільськогосподарського виробника, який годує ці селяни, дурні годують оцих держиморд. Вибачте мене, мої дорогі селяни, але як нас назвати, як не дурними, коли ми їх годуємо, а вони нас грабують. Залишають податок на пенсії. Людина все життя відпрацювала, тепер має 15% пенсії платити. Залишають податок на депозити. Замість того, щоб скасувати податок і казати, люди добрі, несіть гроші до банку, щоб ми дешеві кредити на економічний розвиток роздавали підприємствам, вони залишають податок на депозити. Підвищують податок на нерухомість. Багатодітна сім'я, де 5-10 дітей, колись я був в Житомирській області, у них будинок там 200 квадратних метрів. От за кожен квадрат мають з нового року будуть платити по 50 гривень. Де їм взяти ці гроші, я питаю. Тому це не економічні успіхи, це геноцид. І саме тому радикальна партія пропонує радикально змінити цю позицію, а не просто, знаєте, як в одеському анекдоті, коли у борделі щось не виходить, то треба не постелі переставляти, а персонажів відомих переставляти. Так само і тут. Надо не міністрів міняти, а надо радикально міняти економічну політику нинішньої влади, яка веде до дефолту. Давайте подивимося на ситуацію, яка складається в політикумі перед завтрашнім днем, черговим моментом істини для Верховної Ради, тому що завтра, 11 грудня, тому що Верховна Рада має розглядати серйозне питання. О 10-й годині традиційна година запитань-відповідей уряду, пише агенція «Уніан» в розділі «Анонси і події на завтрашній день». Прийде весь уряд з міністрами і будуть звітувати за рік зробленої роботи. Коментарів багато. От одна з останніх інформацій. За відставку уряду зібрано 70 підписів. Депутатів з різних фракцій. Про це в коментарі «Українській правді» розповів ініціатор збору підписів, нардеп з фракції «Блоку Петра Порошенка» «Солідарність» Олег Барна. Раніше лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявляла, що її фракція підписалася в повному складі. Крім того, говорить Олег Барна, в списку підписантів позафракційні депутати, нардепи БПП «Солідарність» та навіть представник партії «Народний фронт» Олександр Кірш. Чи підписувати? Радяться радикали третій день. Пан Олег Ляшко сказав, що вони немало часу обговорити. З понеділка буде проведена дискусія з цього приводу. «Самопоміч», повідомляє Олег Барна. Яка позиція радикальної партії? Наша позиція однозначна, і озвучував її я неодноразово, і мені прикро, що мій колега із БПП Олег Барна не чув цієї позиції. Насправді, те, що він зараз робить, це зведення політичних рахунків. Якщо БПП проти уряду Яценюка, чи вони його підтримують? А депутат від БПП бігає, збирає підписи. Це політична гра. У мене ми зробили конкретну пропозицію. Бо ми вважаємо, що уряд має бути змінений. Але в мене питання, а що далі? Що далі після того, коли буде змінений уряд? Хто наступний прем'єр? Яка коаліція? Ця коаліція, яка сформувала цей уряд, вона несе за нього відповідальність. У тому числі і Барна, який сьогодні бігає, підписи збирає. Тому недостатньо лише відставки уряду, а вони повинні чітко суспільству продемонструвати, хто наступний прем'єр, хто наступний уряд, і на головне, яка програма дій. А це, що сьогодні відбувається, це просто хочуть поміняти, замість Яценюка поставити Гройсмана, чи Кононенка, чи Григоришина, російського олігарха, який теж у віце-прем'єри преться і хоче отримати українське громадянство. Так, вибачте, міняти шило на мило, ми не дамо радикальну партію використовувати у їхніх внутрішніх політичних розборках. Ми дали чітку пропозицію. Ми пропонуємо створити нову коаліцію в парламенті. Нова коаліція має сформувати новий уряд під нову програму дій. Країні треба нова економічна програма, а не, вибачте, вони міняють прізвища прем'єрів і міністрів.
міністрів. Мене не цікаве ні прізвище прем'єра, ні прізвище міністра. Мене цікаве програма, яку вони будуть утілювати, і що буде робити парламентська коаліція. Олег Ляшко був нашим гостем. Дякую за участь в програмі. Нашим слухачам більше розмірковувати над подіями. Більше читати, аналізувати. До побачення. До побачення. Слава Україні!